11 лютого на закритому засіданні Кабінету міністрів прийняли нову редакцію правил дорожнього руху. Документ набуває чинності 15 квітня і передбачає багато нововведень. Є окремі такі поняття, як газон, маневрування, темний час доби, дорожні знаки, які мали перевагу над дорожньою розміткою. Особливо є практика, так як зараз практикується за кордоном, значить, з 1 жовтня до 1 травня всі транспортні засоби, значить, повинні їздити на ближньому світлі фар. Крім іншого, буде введено низку нових дорожніх знаків, наприклад, культова споруда, промислова зона, фото, відеофіксація порушень та інші. За новими правилами дорожні знаки мають перевагу над дорожньою розміткою. А якщо раніше перевищення дозволеної швидкості водієм на 20 кілометрів за годину грубим порушенням не вважали, то вже з 15 квітня за перевищення швидкості навіть на 10 кілометрів доведеться заплатити штраф. В населених пунктах, згідно знаків, є обмеження 60, значить до 10 кілометрів буде накладатися один штраф, значить 255-340 гривень, значить більше 20 кілометрів, 340-550, 510, значить більше 30 кілометрів на годину, 510-680 і більше 50 кілометрів на годину, це 680-850. Також у нових правилах дорожнього руху нема чіткого положення про необхідність зміни шин з початком нового сезону. Вказується лише, що у випадку постійної експлуатації транспортного засобу на дорогах зі слизькою проїжджою частиною рекомендується використовувати шини, що відповідають стану проїжджої частини.